Батимуться у музеї програми «Фольк Мюзик». У місті Зеленодольську нас радо і щиро зустрічав хор «Чорнобривець». Його учасники давно вже мріяли потрапити до нашої програми. І сьогодні вони у нашій студії. Отже, співайте! Пісня про кохання. А як з коханням у вашому колективі? Наш хор існує вже майже 40 років, і тому тут знайшли своє кохання багато пар. Ну, наприклад, я знайшла своє кохання в цьому хорі. А де ж ваш чоловік? О, гарний хлопець. Тут також у нас акомпанує хору Микола Павлович, баяніст, так. І співає його мама. Мама. Дуже приємно. Та інші. Дуже приємно. Бачите, як добре, коли в хорі складаються такі традиції. Тому співайте родинами, як у Чорнобривці. Дякую. Шановна Оксана, від нашої зеленодольської щедрої землі ми вам вручаємо коровай. І нехай душа ваша ніколи не старіє, хай квітне в серці доброта. І життя ваше піснею буде, а тій пісні ніколи не буде кінця. Дякую щиро вам. Також ми зробили для вас таку мотанку, ляльку. Буде вона для вас оберігом. І тут написано «Чорнобривчик». Ой, чорнобривець. А покажіть всім, будь ласка, так. Отака гарна лялечка. Про наше місто ми вам даруємо книжечку «Зеленодольськ». І тут про всі колективи, про нашу станцію, все, чим, так сказати, чим багаті, тим і раді. Дякуємо щиро. Наше фото. І наш гімн Зеленодольська. Дякуємо вам щиро. І зараз слухаємо сучасну версію вашої пісні «Ой, у полі озеречко».
серце, не цурайся, моє серце. Соснові клепки дубове денце, не цурайся, моє серце. А зараз запрошуємо вас до Новомосковська. Там серед мальовничої природи та доброзичливих людей також співають українських народних пісень. Дивимось! На Дніпропетровщині, на правому березі річки Самара, розкинулося невеличке місто з дуже складною долею. Це місто часто змінювало свою назву та місце розташування через розлиття річок Дніпро та Самара. І врешті-решт знайшло своє місце біля Самари і називатися стало Новомосковськ. Зараз це – промисловий та культурний центр Дніпропетровщини. З кожним роком місто змінюється, живе та дихає сучасністю. Але місцеві жителі таки не забувають, що вони є нащадками козаків і з великою повагою, дбайливістю, шаною ставляться до своїх святинь. Перлиною дерев'яної монументальної архітектури називають Свято-Троїцький собор в Новомосковську, який зробив головним героєм свого роману «Собор» Олесь Гончар.
Для зведення храму запросили народного архітектора Якима Погрібняка. Церкву складали в замок із соснових колод, що заготовляли у сусідньому Самарському лісі. Між собою колоди кріпили з допомогою дерев'яних тиблів, кілочків, що забивали у заздалегідь просвердлені отвори. Загалом на церкву пішло 559 колод. Таким чином, будова не мала в своєму тілі залізних цвяхів. Це єдиний в Україні приклад хрещатого дев'ятиглавого храму. Всередині церква вражає своєю красою та величністю. Є ікони, які прихожани зберегли навіть у роки війни. У нас почитаємо ікони, це от непосередньо Самарська ікона Пресвятої Богородиці, вона як подобие Ахтирської ікони. Люди стали замічати, що ті, хто обращався к ній, почали отримувати чудне зцілення. Унікальні традиції передавалися з покоління в покоління, зберігалися по крихтах, відображаючись в народній творчості. Усі напрямки мистецтва Присамарського краю представлені в Новомосковському міському історико-краєзнавчому музеї імені Калнишевського. Надія Явір вивченню миколаївського розпису присвятила 30 років життя. Досліджувала історію і географію новомосковських околиць. З'ясувала, сусідня з містом Миколаївка розташована на Чумацькому шляху. Коли ми пішли по хатам і зібрали велике зібрання, більше 25 скринь, і зібрали їх докучі, і подивилися, що це стиль і напрям дуже старинного розпису. На перший погляд, миколаївський розпис скидається на петриківський, але вони дуже різні. Петриківський розпис – це декоративно-прикладний розпис. Він писався білочкою і кішечкою. Їх тонші роботи, як то кажуть, це роботи художньо-декоративні. А тут у нас вже ми відзначили, що це писалося щетинкою. І характер його накладний. Відтворюють тло самої скрині декількими періодами накладу самого кольору. А потім уже на цей колір іде наклад малюнка. Розписували п'ятьома квіточками. Кожна з них має своє значення. Наприклад, робили чоловічі скрині для зброї і розписували маками, бо маки – це чоловіча сила. А ще в кожній родині мав бути рушник, з яким українська сім'я пов'язувала усі події життя – весілля, народження дитини, дорогу. Великий рушник мав прикрашати і ікони, і лави, і двері, і вікна. Стилістика українського рушника – це дерево життя. Дерево життя у української сім'ї, українського козацтва. Сюди входили і дітонародження, це жіночий рушник, елемент жінки, дітонародження. Далі той рушник, чоловічий рушник, вони в парі повинні йти. Тут мати і два сини, елементи дубове листя, це чоловіча сила. І щоб рід процвітав у добрих ділах і внуках. Квіти дрібні – це внуки, і ягоди – це добрі діла роду. У давнину склалася ще одна традиція присамарської вишивки – мистецтво мережки. Колись на вільні козацькі землі Присамар'я переселили кріпаків з Полтавщини, і культура полтавської вишивки переплелась з культурою вишивки присамарської. Це коли робиться сама мережка, робиться сітка, а по цій сітці вже робиться настил узора. От, вибираємо, який узор. От, тут ось, наприклад, узор іде безкінечність. От, це вишивалося козаками в дорогу такі рубашки. От, обично оздоблювали ще по краю вишивки самої зубчиками якимись там. Це лічильною гладдю. Це йшло як оберіг. А ще у Людмили Іванівни є сорочки і на весілля, і на свято. Всі з неповторними візерунками і часточкою душі майстрині. А ми поцікавилися, чи вдягають їх у повсякденному житті. Одягають, і люди, які одягають, пишаються, що в нього така сорочка є, ні в кого немає, бо багато зразу увагу звертають, що яка сорочка. А от пані Олена робить оригінальні писанки. Працює в техніці протравлення. І головне в її творчості – українська тема. Але іноді хочеться зробити щось виняткове. Було замислено не просто геометричний якийсь орнамент, а от наша українська степь,
і мальви, і подсолнухи є. І от мельниця, тут от барашка пасеться. Я использовала эту технику своеобразную, как когда-то был кинематограф теневой. Крутится так вот эта самая тень. И получается как бы движение картинки. А ось рухомі дерев'яні іграшки родом з дитинства робить пан Василь. Це возик для перевезення сіна. Оце возик – це барський. Можна, я так називаю. Ви бачите, він святковий. Тобто це більше такої заможньої людини. І всі ці образи майстер бере з життя і вкладає у вироби. А ще пан Василь вважає, що дерев'яна іграшка має виховне, навіть лікувальне значення. Тримаючи в руках мого коня, який виготовлений з натурального дерева, з ольхи, з липи, дитина заспокоюється. Дитина отримає позитивну енергетику. А новомосковчани діяли на нас своєю привітністю та щирістю. Перлину міста Новомосковська. Ансамбль «Заспів».